Ми намалювали на банері та повісили для того, щоб окупант на тому березі бачив його, бо вони постійно наблюдають за нашими локаціями, де знаходяться наші воїни, за мостом наблюдають. Це, ну, зрозуміла картина, дуже добре їм там все видно через їхні дрони. На жаль, у них також є сучасне обладнання. І от вони хай тепер постійно прискіпливо роздивляються і бачать той напис і знають, що їх чекає. Бо кожен окупант насправді здохне. З любов'ю, ваші ЗСУ. Відбувся невеличкий мінометний обстріл, а потім під час невеличкої тиші, поки дрони там, ну, батареї так закінчилися, я так розумію, ми встигли звідти поїхати.